За харчування дітей в дошкільних навчальних закладах Ужгорода з квітня доведеться платити більше. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради сьогодні, 22 березня. Нині батьки чи особи, які їх замінюють, сплачують 70% вартості харчування, а із міського бюджету фінансується ще 30%. А вже з наступного місяця співвідношення зміниться. Починаючи з 1 квітня, співвідношення буде 20% буде сплачувати місцевий бюджет, а 80% будуть сплачувати батьки. Таким чином, плата за харчування у закладах дошкільної освіти міста Ужгород збільшиться на 10%, батьківська саме плата. Багатодітні сім'ї сплачують й надалі 50% за харчування дошкільнят, звільняються від сплати малозабезпечені родини, діти-сироти, ВПО та дошкільнята родин атовців та військовослужбовців.